13 мільйонів гривень застави для Михайла Головка, 10,8 мільйонів Ігорю Демянчуку та Ігорю Гайдуку. Запобіжні заходи тернопільським посадовцям розкаржували сьогодні у суді. Тернополяни проти того, щоб реставрували архікатедральний собор та колишній монастир домініканців. Що кажуть? У Тернополі поліцейські збільшують кількість піших патрулів. З якою метою? Першою в апеляційній палаті Вищого антикорупційного суду слухали скаргу щодо запобіжного заходу голові Тернопільської облради Михайлу Головку. Спеціалізована антикорупційна прокуратура хотіла, щоб суд застосував тримання під вартою з альтернативою внесення застави 13 мільйонів гривень, а не 805 тисяч, які він вже вніс, щоб вийти з СІЗО. Адвокати Головка попросили перенести засідання, бо не отримали примірника апеляційної скарги від прокурорів. Колегія суддів задовольнила клопотання та перенесла розгляд на 12 липня. Далі розглядали апеляційні скарги на запобіжні заходи заступникам начальника Тернопільської ОВА. Нагадаю, вони обоє вийшли з-під варти, внісши таку ж заставу, як і Михайло Головко – 805 тисяч гривень. Натомість прокурори САП хотіли, щоб суд збільшив розмір застави – 10 мільйонів гривень для першого заступника Ігоря Дем'янчука та 8 мільйонів гривень для Ігоря Гайдука. А в разі невнесення цих грошей, щоб обоє були під вартою 60 діб. Під час розгляду апеляції на запобіжний захід Ігорю Дем'янчуку прокурор сказав, що існують ризики можливого переховування підозрюваного, його впливу на свідків, знищення речей чи документів. Адвокатка Євгенія Каразейська повідомила, що Ігор Дем'янчук з березня призваний до ЗСУ, а в травні перебував на Бахмутському напрямку. Про свою службу розповів і сам Ігор Дем'янчук. Я пішов бойову частину. Два місяці перебували дійсно в бойових умовах і все було по-справжньому. Коли перед тим, як виводили, під час чергового обстрілу отримав травмування. Дійсно, себе погано почував і після огляду лікаря мені не дали відпустку. Я пройшов інтенсивне лікування, не вилічив, ще коліно, ще мали якесь робити втручання, не знаю, що тепер буде. Але, тим не менш, я дійсно маю 12 числа липня мій обов'язок, бо я є військовослужбовець. Я зобов'язаний повернутися в військову частину. Щодо питання про те, що ми позбавимо можливості особу здійснювати свій військовий обов'язок, то при наявності підстав та у разі навіть задоволення і збільшення застави, і у разі її сплати, підозрюваний зможе шляхом і орган досудового розслідування буде сприятливий перевести військову службу за місцем проведення безпосередньо слідчих дій у місті Тернополі. Суд відмовив у задоволенні апеляційної скарги від прокурора, а зустрічну апеляцію адвокатки задовольнив частково. Відтепер Ігорю Дем'янчуку не потрібно носити електронний браслет, також він може виїжджати за межі Тернопільської області. Останньою розглядали апеляцію на запобіжний захід Ігорю Гайдуку. Його адвокат Костянтин Пінчук також подав апеляційну скаргу. Він розповів, що вважає підозру необґрунтованою, адже відео та аудіозаписи напряму не доводять, що Ігор Гайдук причетний до вимагання хабара, і просив повністю скасувати рішення попередньої інстанції. Також сказав, що немає ризику переховування підозрюваного від слідства. Жодного твердження від заявника, що мій підзахисний вимагає або просить неправомірну вигоду, не пролунало у цій заяві. Вже на наступний день після внесення щодо нього застави і звільнення його з київського слідчого ізолятора самостійно звернувся до відповідного уповноваженого органу УДМС в Тернопільській області, здав на зберігання свій паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Прокурор Артем Стельмах повідомив, що Гайдук наприкінці березня проходив службу в ЗСУ, але написав рапорт на звільнення. Також апелював до того, що доходи підозрюваного свідчать про те, що він в змозі сплатити й більшу суму застави. Одразу після обрання запобіжного заходу останній вніс відповідну заставу і був звільнений в порядку встановленого чином кримінальним процесуальним законодавством, тобто на наступний день після застосування відповідного запобіжного заходу. Сторона обвинувачення вправі вважати, що навіть вказаний факт і такі досить швидкі можливості щодо внесення альтернативної міри запобіжного заходу у вигляді грошових коштів свідчить про те, що вказаний запобіжний захід не зможе забезпечити дієвість вказаного кримінального провадження та належну процесуальну поведінку підозрюваного з огляду на офіційні та задекларовані доходи та наявність тих же самих готівкових коштів у різних валютах безпосередньо не зможе забезпечити у визначеній сумі належну процесуальну поведінку.
Колегія суддів вирішила залишити запобіжний захід Ігорю Гайдуку без змін. Він носитиме електронний браслет і не зможе виїжджати за межі Тернопільської області. Апеляційні скарги прокурора та сторони захисту не задовольнили. Нагадаю, 26 червня НАБУ та САП затримали та повідомили про підозру голові облради і двом заступникам начальника ОВА. Про це повідомив прокурор Артем Стельмах. Він розповів, що посадовці вимагали понад 2 мільйони гривень у підприємця. Попередня кваліфікація – частина 4 368 статті Кримінального кодексу України. Це вимагання неправомірної вигоди групою осіб за попередньою змовою. Санкція статті передбачає ув'язнення до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади до 3 років та конфіскацію майна. Дар'я Неметян, Золбін, Богдана Савицька, Богдан Заїка, Суспільне новини, Київ. О 13-й годині біля архікатедрального собору Української греко-католицької церкви у Тернополі зібралися півсотні людей. Вони прийшли, щоб висловитися проти добудови мансардного поверху над будівлею колишнього монастиря домініканців, який є частиною катедри. Серед учасників заходу – тернополянка Ніна Міляновська. Вчора прочитала в соцмережах, що виявляється на історичній будівлі, на пам'ятці архітектури, збираються зробити якусь добудову. І ну, мені, я не повірила, тому що історичний центр міста не може змінюватися, і тим більше пам'ятка архітектури. На акцію протесту прийшов історик Володимир Окаринський. Це єдина в Тернополі споруда національного пам'ятка історії та культури національного значення і єдина 18 століття. На старих фотографіях ми не бачимо ніяких третього поверха, його просто немає. Не бачимо ніякої мансарди, не бачимо ніякої бляхи, ні металочерепиці наверху, не бачимо ніяких люкарнів, як це типу мудро обізвано, оці шпаківні мансардні вікна, які плануються. Щоб поспілкуватися з представниками Української греко-католицької церкви, люди стукали до захристії архікатедрального собору. Однак двері ніхто не відчинив. Телефоном вони зв'язалися з представником Тернопільсько-Зборівської архієпархії УГКЦ Віталієм Козаком. Він розповів, що сьогодні зустрітися з учасниками акції протесту немає змоги. Пообіцяв зробити це в інший зручний для людей час. В цей час біля будівлі колишнього домініканського монастиря представники будівельної компанії, яка є генеральним підрядником будівництва, почали встановлювати будівельний кран. На запитання, чи мають вони ліцензію та дозволи на проведення робіт з реставрації цього об'єкта, представник компанії Сергій Кімлач розповів. Спецроботи, які потребують якоїсь кваліфікації, то будуть виконувати підрядні організації, які мають належну кваліфікацію, які мають ліцензії по реконструкціям архітектурних пам'яток. Усі є, всі дозволи є. А можна їх побачити? То в вільному доступі на сайт заходите. Тернополянка Дар'я Веретюк каже. Є очевидне конституційне порушення, так чинити не можна. 54 стаття там дуже чітко і дуже простою мовою говорить про те, що будь-яка історична і культурна спадщина має бути збережена. І ніякі права власності не можуть йти понад конституцію. Тарас Хоміцький приїхав до катедри на кріслі колісному. Ідеєю реконструкції є те, що добудувати ще один поверх, вважаю, це спортить вид міста. Ситуацію з реставрацією приміщень колишнього домініканського монастиря архікатедрального собору прокоментував під час брифінгу заступник директора Департаменту культури та туризму обласної військової адміністрації Ігор Кульчицький. На запитання, чи буде департамент здійснювати нагляд за реставрацією приміщень, він відповів так. Департамент культури і туризму обласної військової адміністрації в рамках своїх повноважень опікується пам'ятками місцевого значення. Зазначений об'єкт – це пам'ятка національного значення і це компетенція Міністерства культури та інформаційної політики. Щоб з'ясувати, чи є законною ця реставрація, ми написали інформаційний запит до Міністерства культури та інформаційної політики. На відповідь чекаємо. Любов Гадомська, Лілія Лобур, Суспільне новини, Тернопіль. У Тернополі поліцейські задіюють додаткові піші патрулі, розповів заступник начальника Тернопільського районного управління поліції Іван Рибчак. За його словами, патрулювання посилюють щоденно з 14-ї години. Під час комендантської години їх замінятимуть чергові наряди. 3 липня працівники Тернопільського районного управління поліції будуть патрулювати місто Тернопіль по посиленому варіанті. Наряди поліції будуть наближатися до найбільш людних місць, де згідно аналізу в минулому було вчинено найбільше правопорушення адміністративного та кримінального характеру.
задача поліцейських буде – це профілактика правопорушень. Під час патрулювань поліцейські також перевіряють укриття та їхню доступність для місцевих жителів, каже Іван Рибчак. Зокрема, щоб під час повітряної тривоги сховища були відчинені. У Тернополі розпочинають реалізацію проєкту «Віртуальні 3D-тури оборонними пам'ятками Тернопільщини». Про це під час брифінгу повідомив заступник директора Департаменту культури та туризму Тернопільської обласної військової адміністрації Ігор Кульчицький. За його словами, планують створити 20 віртуальних турів пам'ятками оборонного типу Тернопільської області. Це 8 замків, 5 костелів, 6 церков та монастир. Проєкт реалізуватимуть за кошти Українського культурного фонду. Його вартість – 630 тисяч гривень. Мета – збереження та популяризація пам'яток архітектури, розповів Ігор Кульчицький. Подібний проєкт реалізовується вперше, тому ми на нього покладаємо дуже великі надії і дуже сподіваємося, і навіть в цьому не сумніваємося, що він буде успішним. Необхідність оцифрування та популяризації об'єктів культурної спадщини – це одне з головних завдань галузі культури у цей нелегкий час. В нас в області нараховується понад 6 тисяч різнопланових пам'яток, які потребують оцифрування, з яких 249 є оборонними об'єктами. А отже, роботи по цифруванню нас дуже і дуже багато. Власне, користувач, який не має зараз змоги подорожувати, і він зможе віртуально ці всі об'єкти оглянути, а якщо маючи окуляри 3D або шолом віртуальної реальності, то можна взагалі з допомогою голови, скажімо так, повертаючи голову, можна керувати камерою і оглядати не тільки сам об'єкт, а й той географічний рельєф, положення в навколишньому середовищі, яке займає той чи інший об'єкт. Віртуальні 3D-тури озвучать трьома мовами – українською, англійською та польською. Переглянути їх можна буде на YouTube-каналі Тернопільського центру дослідження пам'яток. Завершити проєкт планують цьогоріч у жовтні. У Тернопільському обласному центрі еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді проводять літню екологічну школу. Це друга зміна, яка працює з 3 по 14 липня. З понеділка по п'ятницю діти відвідують тематичні майстер-класи, розповіли відвідувачі школи. Так. Я зараз підніму, залиш. Скоріше треба було нарізати основу, потім скласти квітку, вирізати листки і вже потім все приклеювати. Діти дуже люблять щось робити руками і от результат своєї праці забрати з собою додому. От ми вчора виготовляли отакого типу корзинки. Ось їх можна використовувати як магніти на холодильник або як підставку під голки. Сьогодні ми використовували ці браслети. Одна з керівниць гуртків Галина Мисак розповідає, поки перша група займається в приміщенні, друга на вулиці. Релаксація, відновлення, отримання такого спокою, відчуття такої стабільності, легкості. Ось саме для того проводяться такі роботи з природніми матеріалами. Мені подружка розказала, що тут є табір і я сюди прийшов. І мені сюди подобається ходити, бо тут різні майстер-класи, всякі вироби, тут є тваринки і всяке таке. В перший день ми тут проходили квест. Ще тут є стежка здоров'я, і ми маємо по ній проходитися босими. Кожного дня у нас різні майстер-класи, бо 2-3 майстер-класи в день. Це дуже цікаво. І навіть нас цілий день без телефонів. Це так класно. За словами директора обласного центру еколого-натуралістичної творчості, літню екологічну школу проводять третій рік поспіль. У школі заняття безкоштовні. Ми працюємо по таких напрямках. Я еколог, я юний дослідник, я флорист, я любитель домашніх тварин. І тому, крім змістовного дозвілля, дитина, яка відвідує нашу школу, вона отримує додаткову знання або додаткову інформацію. Тетяна Панченко, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.